Дивіться, на Саші яка класна сорочка в смужку. Фігана. Ти в мене така гарна дівчина. Так, ну добре, показую, що купили. Що купили? Оце все. Купив, що тут є? Картопля, звичайно. Насправді цю картоплю вони варять. Це бейкін картопля. Чомусь тут написано, але вона так розварюється гарно. А для того, щоб смажити, там інша має бути картопля. Купили ось такі йогурти з різними посипками, можна так сказати. Кульки там є. І не кульки. 10 штук на 4 фунти по акції. Є ще на салати ось листя шпінат. Навіть є кавун. Кавун сьогодні коштує 3,50. Ну тут десь кілограма 2. Я так теж думаю, так. Може трошки більше. Сік. Сир. Ковбаска. Це здається, не знаю, я думала, що це може польська, а може ні. Хоча написано англійською, не знаю. Ковбаска, огірки, як ви розумієте, то тільки такі. М'ясо на котлети, куряче, чіпси, куди без них. Хлібчик такий, цей дорожчий, але він смачніший. Банани і перець також на салат. А ще помідори, ось такі. І за ось цю купу з помаранчами ми заплатили 34,53. Це зі знижкою по клубній карті, хоча я в цій карточці, хоча в ці клубні знижки я не вірю, мені здається, що це все розвадняк, але приємно. Ось так, зараз у нас буде бранч. Що таке бранч, хто знає? Це брекфаст, вже не брекфаст і ще не ланч, бранч. Ми зараз робимо з цієї ковбаски і з цього хлібчику бутербродики і чай свіжий заваримо. Не жонатий. Хто знає, що таке жонатий чай, пишіть в коментарях. On my brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind, and time's hard to find. What's a girl gotta do to catch up? Да, ти хочеш вже з'їсти? Порушити мою ранішню красу? Так, всім доброго ранку. Сюди, Сашулі. Прийшов нам лист під звуки пральної машини. Відкриваємо. Лист з України. Новий марки мені в колекції. Угу. Яка твоя улюблена, може стати? Ой, дивись, твоя різдвяна. І везде Україна Вітряки написано. Вітряки України. Везде Україна написано. Як красиво. І всі вони, кстати, різні. Вот угу. Тут ще. Вот марочки. І там же є ще марки на конверті. Так, я почерк не розберу. Ну, треба читати, ще ж українською мовою. Будемо зараз чути. Це передача «Кримінальні новини». Бачите? Нема дошки. Була одна, одну відбили, ще й другу відбили. Тобто хтось, може, не впілявся, тобто впілявся. Насправді, тут треба отак от біжати. Ну, добре. Ми вирішили Сашулею прогулятися. Сходить в МНС. МНС – це коротко, а якщо не коротко, то... Маркінс. Марк і Спенсер. Машини їздять, я ж не хочу кричати просто сьогодні. І хочемо там подивитися чай.
Насправді, я, Саша, приїхала за чаєм сюди, в Великобританію. А виявляється, що чаю немає. Тут немає чаю, так що якщо ви думаєте, що в Англії є чай, то неправда, нема тут чаю. А чай вирощують там, в Індії, привозять сюди, начебто це англійський, а він ніякий не англійський, він... Звідки тут чай? Це не чай, але подивіться, ну що це таке? Sorry. Це не чай. Подивіться, що я знайшла. Пістачо. Морозиве, яке я дуже давно шукаю. І от в МНС, ось так, магазин називається. І це вони роблять своє морозиво. Беремо. Так, ходімо за чаєм. Саша каже, що тут хліб смачно пахне. Бачите, булочки? А ми шукаємо чай. О, глянь, який чай. Сьогодні ж тяпниця. Білий, сухий. Який ти хочеш білий сухий? А, у нас є різлінг німецький ще. Тут є шоколад, і тут має бути чай. Ні, то не воно. То кофі. Кофі. Лемон джинджер. Ромашка. Green tea. Так це пакетики. Чи ти пакетика хочеш? У мене нема в чому заварювати такі чоколади. Тібекс. Так ти хочеш на подарунок. А, ось він якийсь. Так, оце те, що розсипний. Але ж ти пакетики хочеш. То треба ще пакетики. Якщо є пакетики, давай, такі самі пакетики. Тібекс. Слухай, знаєш, що треба зробити? Треба сфоткати і подивитися рейтинг. Да. От якийсь лакшері, це ж лакшері голд тебе, все ж лакшері привезеш. Ти ж дивись, те ж саме, що фоткати, це в пакетиках. Так, так. Щось є. Мені подобається якість продуктів в цьому магазині, але тут дорожче, завжди дорожче. Ну, добре. Яке тут золото під ногами, бачите? Так, ми йдемо в Jumping Center на батути, там, де Аня зламала ногу. Ну, вона зламала ногу на домашньому батуті, тому що неправильно користувалися ним. А тут так не можна. Нас запросили на день народження. Ну, Аню запросили. Артем хвостиком. Так, я думаю, можна заходити. Діти наші стрибають, а ми вирішили піти подивитися, що тут навколо. А навколо тут є ось такий район. Давайте я трошки ширше зроблю камеру. Тут Саша хрустить. Ану, прорекламуй. Це дуже смачні бісквіти. Італійські бісквіти. Як воно називається? Ой, чекай. Шанта. Трансето. Ага, трансвестит. Транси, коротше, для трансів або від трансів. І Саша каже, що вони дуже смачні. Саша. Їж так гарно, гарно. Ой. Та? Це воно? А я не буду, я толста. Ми нікому не скажемо. Ну, я про тебе нікому не скажу. Так, ну що ж. Ми зайшли в район Брайбурн Хаус. Ладно. Ось тут... Все ж так якось це схоже на італійські якісь будиночки нової хвилі. Не знаю чому. Да. Бачите, такі балкони. Там стоять стільчики, столи, щоб пити каву. Це будинки багатоквартирні. Це, мабуть, під'їзд якийсь. А, ні, не під'їзд, може туалет, не знаю. І ось, ну, приблизно ось вони все так виглядають в такому стилі. Ну, мені подобається. Така сучасна архітектура. Да, сучасна архітектура, така трошки холодна. Але в цьому щось є. В цьому щось є. І ось цей мені подобається. І он той. Я бачиш навіть ось такі дахи до того, щоб паркувати велики. Так. Ну, вони, мабуть, все рівно мокнуть, якщо тут такий дощ з вітром. Ну, так, напевно. Але ж
все ж таки. Це недалечко біля нас, і от там, якщо подивитися, то можна помітити, ми, здається, зайшли, нема дороги назад, можна помітити залізничну станцію. Так, сьогодні у нас неділя, завтра понеділок, діти йдуть у школу, нарешті закінчилися канікули. От, ти поїдеш завтра зі мною в школу зранку? Так, задоволення. Да? От, Саша буде на завтра проводжати дітей в школу. І сьогодні у нас ще план спекти бізе у формі привидів. Тому що Ані завтра якийсь там конкурс в школі. Потрібно... Ой, давай ще на той будиночок подивимося. Потрібно принести якісь смаколики у виді Хеллоуіну. Ми подумали, що найпростіше буде зробити бізе, ну, якщо у нас, звичайно, вийде, бо не факт, не факт. Ми такі ще кулінарні. Ой, які квіти, подивіться. Яка краса, такі жовті, прекрасні. Там є спальня. До речі, день народження українців. І ці українці приїхали по спонсорській візі. Ой, там такі двори, глянь, там таке каміння по спонсорській візі. І той, хто спонсор, що запросив їх, теж прийшов і приніс. Ну, дивіться, які каміння. А ну давайте, там хтось є, зараз, щоб не хвилювати нікого. Я просто люблю от все таке, що з гальки. У мене якісь проблеми з цим, не знаю. Гарно, тут такий дворик, гарно. І він приніс на стіл, той спонсор, такий маленький прапорець України. Який молодець, так приємно. Так от, що тут за будинок? Це, здається, щось Langford New Care Center. Це щось, да, щось для літніх людей, мабуть. Centurion House, мабуть. Ну, так теж непогано, правда, виглядає? Дуже угу. Так тихо тут. Ну, як, відносно, але більш-менш. Ну, добре. Якщо у нас вийдуть якісь смаколики, то ми вам обов'язково покажемо. Ось, подивіться. Прапор України і такий торт. І мама іменинниці пекла його самостійно. От україночки талановиці. Подивіться, яка краса. Ось так розмалювали. Не знаю, чи є сюрприз за це, але виглядає класно. На мій погляд, оригінально і найголовніше – просто.